11:30 на годиннику. Час новин на телеканалі «Поділля Центр». У студії Надія Драганчук. Вітаю. 20 працівників Городоцького молокозаводу вийшли сьогодні на акцію протесту. Вимагають від керівників підприємства виплатити їм заборговану заробітну плату. На цьому відео ви бачите територію Городоцького молокозаводу. Він наразі не працює. Біля підприємства зібралися працівники. Більше про їхні вимоги розповість Юрій Курочка. За словами керівника зміни підприємства Ірини Скрипни, кожному працівнику заборгували в середньому 4 тисячі гривень. Всього на підприємстві працювало більше 100 людей. В березні Городоцький молокозавод не працює, а його директор Василь Старчаус перебуває на лікарняному. Городоцький молокозавод знаходиться в приватній власності. Ми намагаємося зв'язатися із власниками, щоб почути їх позицію щодо невиплати зарплат. Подробиці у наших вечірніх випусках. Юрій Курочка з Городка, новини «Поділля Центр». 250 чорнобривців та 100 ірисів висадили сьогодні на алеї Героїв Майдану, що в селі Олешин Хмельницького району. Організували акцію волонтери Всеукраїнської громадської організації «Дія» у Хмельницькій області. Її координаторка Валентина Базилюк розповіла, приєдналися до висаджування квітів учні Олешинської школи та Хмельницької ЗОШ номер 22. Також були військові з частини, що дислокуються у Грузевиці. Сьогодні в Олешині була і наша Дарина Денисенко. Подробиці від неї дізнаєтеся у наступних випусках новин. Конкурс фотографії «Меджибіж. Містечко біля Бога» стартував з травня у Меджибіжській селищній раді. Аматорам та професіоналам пропонують створити світлини містечка, тамтешньої фортеці, навколишніх сіл та місцевої природи. Загалом конкурсних номінацій буде 16. Як повідомив спеціаліст з культури та туризму Меджибіжської селищної ради Сергій Щур, конкурс триватиме до 1 липня. Може прийняти участь в фотоконкурсі як фотоаматор, так і професійний фотограф. І мінімальні вимоги до фотографії – це щоб розширення було немаленьке, від 300 пікселів. Є 16 номінацій, і по кожній номінації будуть грамоти. А незалежно від номінації, ми визначимо трьох переможців, яким буде грошова фінансова винагорода. Вона орієнтовно буде більш ніж 1 000 гривень. А коли в нас вже будуть визначені переможці, то ми підберемо фотографії для фотовиставки, яка буде експонуватися в Державному історико-культурному заповіднику «Межибіж». Після виставки у Державному історико-культурному заповіднику «Межибіж» ці світлини прикрасять стіни приміщення Меджибіжської селищної ради. На її сайті можна більше дізнатися про умови конкурсу та про те, куди надсилати фотографії. Вихованець Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 Андрій Островський та його тренер Сергій Якимчук сьогодні їдуть до Дніпра на всеукраїнські змагання з настільного тенісу. Змагання мають назву «Топ-16» і до участі запрошуються 16 найсильніших кадетів держави, повідомляє Сергій Якимчук. До числа учасників потрапили тенісисти з Києва й області, Дніпра, Херсона, Чернівців, Івано-Франківська. Турнір відбуватиметься впродовж 3 днів. 1-го і 2-го змагального дня у Андрія Островського планується 12 зустрічей, 5 травня – 3. До чемпіонату України з рукопашного бою готуються юнаки та дівчата віком до 18 років. Розпочали з навчально-тренувальних зборів у Хмельницькому. 42 спортсмени, розповів тренер спортивної школи «Самсон Право» Гаррі Осідлевич, проводять у день 2 тренування впродовж 6 годин – це рукопаш, спаринги та демонстрація техніки бойового мистецтва, а також силові вправи та легкоатлетичний крос для витривалості. Збірна Хмельниччини формувалася за підсумками виступів спортсменів наприкінці минулого та в цьому році, як от на чемпіонаті області, кадри з якого ви зараз бачите на екрані. Переможці цих змагань у 4 версіях увійшли до 1-го складу збірної команди Хмельниччини. Це 22 спортсмени, ще 20 бійців складуть резерв. На цю годину це була остання інформація. Побачимось з вами вже о 15:00. А ще більше новин ви можете побачити та прочитати на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. Дякуємо за увагу і залишайтеся разом із телеканалом «Поділля Центр».